На завершальному етапі будівництва нового спортивного комплексу у місті Тячів на вулиці Вайди, яке стартувало ще 2011 року. Наразі підрядники фарбують стіни, залишилося лише встановити стільці на трибунах, постелити лінолеум у роздягальнях, натягнути сітку на вікна та прибрати. Тут будуть такі ігри проводитися, як волейбол, гандбол, теніс і баскетбол. Також можна буде проводити такі різні змагання, як боротьба, якусь акробатику. Це вже залежить від того директора, хто тут буде керувати цим спорткомплексом. Крита арена, медпункт, конференц-зал, роздягальні з санвузлами, буфет, інвентарна кімната, адміністративна зона. Так виглядатиме сучасний спортивний комплекс, розрахований на майже 470 вболівальників. Роботи стартували ще в 2011 році, 3 жовтня. Це була заложена гільза тоді і початок робіт. Ну, було призупинено в зв'язку з фінансуванням, оскільки це державний об'єкт, тоді було в Майдані. Майдан був, не було фінансування і було призупинено. А потім почалось 2015 року. Взагалі за 5 років це біля 27 мільйонів з 2011 року. Почали ми його будувати, коли був у нас долар 8, закінчуємо, коли він почти 28. Тому ці перерахунки. Це прекрасне місце, де зможуть займатися спортом як наші діти, так і всі, хто охочі до цього заняття. 10 вересня підрядники планують здати об'єкт, а офіційне відкриття спортивної арени відбудеться у рамках святкування Дня міста Тячів 23 вересня.